Так починається святковий концерт, присвячений Дню Незалежності України, який підготували для свого глядача артисти театру молоді. Я думаю, її прежде всього потрібно любити, я думаю, її потрібно прежде всього уважати, не стидіться, як пел Скрябін. Це все-таки наша земля, і нам на ній жити, нам її створювати, і за нас це ніхто не зробить. Поэтому, мне кажется, нужно приложить максимум усилий и создать такие условия, в которых мы будем чувствовать себя комфортно, уверенно. Розповісти про історію, культуру і здобутки народу сучасною мовою, щоб достукатися до молоді та залучити її до важливих державних процесів. Таку думку прагнуть донести до глядача учасники святкового концерту. Тож не залишили поза увагою і воєнну тему, якій присвятили танок. Когда молодая девушка отправляет своего возлюбленного на войну, идут военные действия, и когда все заканчивается, она в ожидании, вернется, не вернется. И как бы как женщины, которые сейчас пребывают в этом ожидании, да, мы показываем этот образ этой женщины. И, конечно же, в итоге он возвращается, и как бы все заканчивается хорошим финалом. Програма була насиченою. Танцювали, читали вірші, грали на музичних інструментах і, а вже ж, співали як народні, так і сучасні українські пісні. Родзинкою концерту став виступ, мабуть, найвідомішого сучасного козака Олега Григор'єва. Майже 30 років він працює у кінному театрі і чудово володіє традиційною козацькою зброєю. Тож, доки артисти танцювали гопак, пан Олег демонстрував свої вміння, збивав батогом гілля. Кожного, мабуть, своє відчуття, коли він тримає історичну зброю в руці і які в нього з'являються думки, наприклад, одна людина просто подивиться на цю шаблюку і покладе, буде тримати перед очами як сувенірний прикмет. А я, наприклад, почав цією зброєю працювати, робити якісь вправи. Мені здається, кожен чоловік повинен бути в душі десь воїном, бо особисто зараз, сьогодні, в наші часи це проявляється кожного дня. Митці кажуть, ми маємо пам'ятати свою історію та із впевненістю йти у майбутнє, усвідомлюючи, що мир та спокій у нашій країні творимо ми самі. На нинішньому етапі ми переживаємо час, коли ми втрачаємо цінності сім'ї. І я вважаю, що країна Україна – це наша велика сім'я. І ми повинні нашим діткам прививати саме це відчуття, відчуття любові, цілісності і повноцінності саме в Україні, в нашій сім'ї. Ксенія Клещенко, Дмитро Сахно, ТВ5.